Карл Чапек про те, як постав його твір. Мене запитали, як виник у мене задум написати «Війну з саламандрами» і чому я обрав саме саламандр, щоб зробити з них носіїв ідеї свого так званого роману утопії про загибель людської цивілізації. Що ж, коли розповідати відверто, як виник у мене цей задум, мушу чесно признатися. Спочатку я, власне, ніякої утопії писати не збирався. Я не почуваю якогось особливого потягу до утопій. Перше, ніж я почав писати своїх саламандр, у мене був на думці зовсім інший роман. Я задумав образ славної людини, в якому почасти хотів відтворити риси свого покійного батька, постать сільського лікаря серед своїх пацієнтів. Це мала бути ідилія з життя медика і водночас екскурс у патологію суспільства. Я мав чимало втіхи з цього сюжету, цілі тижні й місяці будуючи його в голові, але якось не міг поринути в нього до кінця. Перешкоджав невиразний сумнів, чи матиме що робити той добряга-лікар у світі, такому розладнаному, яким він був тоді і є досі. Звісно, він міг лікувати людей і їхні хвороби, але був занадто далекий від тих недуг, на які хворіє наш світ. Я думав про доброго лікаря, а весь світ тим часом говорив про господарську кризу, національну експансію і майбутню війну. І я не міг цілком ототожнити себе зі своїм лікарем, бо я теж, хоч з цього, мабуть, і не вимагають від письменників, був і лишаюся глибоко стривоженою долею людства. Звичайно, я ніяк не спроможний відвернути те, що загрожує людській цивілізації. Але я, принаймні, не можу не бачити цієї загрози і не думати про неї майже весь час. Тоді було це торік навесні, коли в світовій економіці справи стояли припогано, а в політиці ще гірше, я з якоїсь нагоди написав таку фразу: «Не слід думати, що та еволюція, завдяки якій виникло наше життя, була єдино можливою формою еволюції на цій планеті». І з цього все зродилось. Ця фраза винна в тому, що я написав «Війну саламандрами». Адже й справді, ми не можемо виключити того, що за сприятливих обставин рушієм культурного розвитку міг стати замість людини інший тип життя, інший зоологічний вид. Людина зі своєю цивілізацією, культурою, з усією своєю історією розвинулася з класу савців, з родини приматів. Проте можна уявити собі, що така сама еволюційна енергія могла окрилити розвиток якогось іншого виду тварин. Не виключено, що в певних життєвих умовах бджоли або мурашки могли б розвинутись у високоінтелектуальні істоти, здатність яких до створення цивілізації була б не менша, ніж наша. Не можна цього виключити й щодо інших тварин. За сприятливих біологічних умов якась цивілізація, і то не нижча від нашої, могла б виникнути й у морських глибинах. Така була моя перша думка, а за нею з'явилася друга – якби не людина, а інший зоологічний вид досяг того ступеня, що його ми називаємо цивілізацією, то як ви гадаєте, чи робив би він такі дурниці, як людство? Чи так само воював би? Чи зазнавав би таких самих історичних катастроф? І як би дивилися ми на імперіалізм ящерів, націоналізм термітів, економічну експансію чайок або оселеців? Що б ми сказали, якби не людина – а інший зоологічний вид заявив, що завдяки своєму інтелектові і численності лише він має право заселити весь світ і панувати над усім живим. Таким чином, це зіставлення з людською історією, і то з історією найактуальнішою, змусило мене сісти за письмовий стіл і написати «Війну з саламандрами». Критика визначила її як утопічний роман. Я відкидаю таке визначення. Це не утопія, а сьогоднішній день. Це не роздуми про якесь далеке майбутнє, а віддзеркалення того, що існує тепер і серед чого ми живемо. Це не фантазія. Фантазія вам навигадує задарма скільки завгодно, аби тільки захотіли. Мені йшлося про дійсність. Література, яка не цікавиться дійсністю і тим, що насправді відбувається в світі, письменство, що не хоче реагувати на все це з такою силою, яка лиш дана слову й думці, не моя сфера, і тут нічого не вдієш. У цьому вся річ. Я написав своїх саламандр,
бо думав про людей. І обрав як алегоричний образ саме саламандр не тому, що люблю їх більше або менше від інших божих створінь, а тільки тому, що колись у відбитку кістяка гігантської саламандри третинного періоду помилково вбачили кам'янілі рештки нашого предка-людини. Отож, саламандри серед усіх тварин мають особливе історичне право виступати на сцену в ролі нашого символу. Та хоч вони й були тільки приводом для відображення людських справ, авторові довелося вживатись у їхній образ. Правда, це вживання було пов'язане з відчуттями мокрості й холоду, але водночас із такою самою насолодою та жахом, як вживання в образ людини.